Учасники квесту зібралися на театральному майдані. Вони поділилися на 5 команд. Під час гри команди мають зібрати всі букви слова «крути». Для цього треба виконати 5 завдань на різних локаціях, каже організаторка квесту Христина Олійник. Це театральна площа, пам'ятник Бандери, циганка Данила Галицького і також музей політв'язнів. Загалом завдань є декілька, і на кожній точці переважно їх по два. Тобто це фізичні, це історичні питання, за які потім вони отримують букви. От також це може бути надання першої медичної допомоги. Одна з команд виконує перше завдання. У ньому про різні історичні події та їхні дати. За правилами квесту, відповіді на запитання можна шукати в інтернеті. Знайшли вже досить багато дат. Наша команда називається «Дніпро» і досить цікавий квест. Після виконаного першого завдання учасники біжать на наступну локацію, де на них уже чекає інструктор. На моїй точці хлопці, вони підтягуються, їх в сумарному від команди має бути мінімум 10 підтягувань. На моїй точці була перша команда, це «Сокіл», вона доволі добре впоралась з завданням. Один з хлопців зробив 7 підтягувань, один – 3, сумарно вийшло 10. Наступна локація, де гравці отримали завдання – пам'ятник Степану Бандері. Саму карту скласти. Так. Тут було скласти карту бою під крутами. Самий план, стратегія, яка була намальована, була самими ж крутянцями. У квесті перемогла команда «Сокіл». Після завершення гри учасники отримали подарунки. Мирослава Муквич, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.